Я б хотів би розділити тему боротьби з корупцією на дві частини. Перша – це дійсно боротьба з корупцією, яку мають вести наші правоохоронні органи, в тому числі нові правоохоронні органи, які саме були створені для боротьби з корупцією. Це Антикорупційне бюро України, це інші інституції, це антикорупційна прокуратура і так далі. А інша тема – це розмови про корупцію. Ми бачимо, ну, тільки Ледащина зараз не бореться з корупцією. Що не політик, що не громадський діяч, він тут же виходить, заявляє, там корупція, тут корупція і так далі. Звинувачувати – це одне, а доводити – до якогось логічного завершення, доводити до судових рішень – це інше. Тому, знову-таки, на цьому тижні в порядку денному стоїть ще один законопроект, який ініційовано депутатами нашої фракції. Це закон про зміни до закону судочинства, тобто людину можна заочно судити. Чітко зрозуміло, під кого написаний цей закон. Це під Януковича та його оточення. На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо домогтись від Росії видачі цих людей в Україну для того, щоб провести над ними судові процеси. А терміни спливають. Більш того, ці терміни спливають і у наших європейських партнерів. І ми все частіше чуємо про те, що там можуть зняти санкції, там можуть зняти арешти з майна і так далі, і так далі. Нам треба з цим щось робити. Закон про заочне судочинство 4 чи 5 разів виносився до сесійної зали. На жаль, не був проголосований, бо були великі застереження, що він може бути використаний проти когось іншого, і що це диктатура, і що це не є європейською практикою. Зараз цей закон змінили. Туди були внесені запобіжники, які мають унеможливити можливість репресій завдяки цього закону. От. І цей закон, я вважаю, на цьому тижні повинен був сьогодні бути, на цьому тижні повинен бути прийнятий остаточно. Це дасть можливість нам розібратися спочатку з тією корупцією, яка була в нашій країні за часів Януковича.